Під час сильних злив Зарічанською ні пройти, ні проїхати. Ця вулиця найбільше потерпає від підтоплень вже багато років. Ну, коли дощі, тут нас вода затоплює взагалі, то стоїть вода. І потоки води неправильно йдуть, тобто вони руйнують асфальт. Якщо сильна злива чи дощ, то постійно Зарічанська топиться. Це завжди вода велика. Проспекта у нас вся вода йде сюди. Тут невозможно пройти. Як тільки дощі йдуть, весь час все заливає, все плаває. Минулого тижня на Зарічанській стартував капітальний ремонт системи водовідведення. Зараз тривають підготовчі роботи. Там будується нова водовідна система, все нове кидається. Кидаються мережі нові, труби 500, будуються душеприймальні колодязі, решітки ставляться, які будуть збирати воду з вулиці Зарічанської. На відрізку від вулиці Свободи орієнтовно до будинку номер 7 по вулиці Зарічанській. До поліції, грубо говоря, до спорткомплексу поліції. Будуть відводити поверхневі води з вулиці Зарічанської, водовідний канал, який знаходиться між вулицею Зарічанською та річкою Південний Буг і скидається в річку Південний Буг. Влаштовуються приймальні колодязі, закриті водостоки, які будуть забирати воду з самої вулиці Зарічанської. Це дасть змогу забрати поверхневі води, пришвидшити їх стікання і покращити саму ситуацію з підтопленням. Нині підрядна організація готує бетонні конструкції та інше обладнання, яке знадобиться для ремонту. Коли почнуться активні роботи, рух транспорту частково доведеться обмежити. Орієнтовно на один тиждень ми перекриваємо повністю рух. Перекритий рух буде від Свободи до вулиці Перемоги. Частину нових водостоків на Зарічанській встановили ще минулого року. Роблять усе за кошти з бюджету громади. В новому році використано 2 мільйони 400 тисяч, в цьому році майже 5 мільйонів. Оновити систему водовідведення на вулиці Зарічанській планують до кінця серпня. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.